Запланована поїздка до міста Краматорська з метою проведення наради оперативної із працівниками прокуратур Донецької і Луганської областей. Ви знаєте, що ці органи працюють в найбільш складних умовах. Крім того, на нараду було запрошено також керівництво військової прокуратури Південного регіону і заступник генерального прокурора, головний військовий прокурор також був присутній на сьогоднішній нараді. Ми обговорили дуже багато питань, проблемних питань, які стосуються діяльності місцевих прокуратур. Зокрема, це питання в основному вони носять побутовий характер, тому що багато прокурорів, які переселилися із тих місць, які сьогодні знаходяться під контролем терористичним організаціям, вони, звичайно, працюють і в Луганській, і в Донецькій областях, виконують свої службові обов'язки, служать українському народу, служать закону. Але, на жаль, українська держава сьогодні не спроможна їм надати належні умови для побутові умови для проживання. Тому ми обговорили ці питання. Вони знаходяться в стадії вирішення, тому що прокурорська робота вона необхідна в кожній країні і особливо в таких умовах, в якій сьогодні перебуває Луганська Донецька область. Підняті на нараді були підняті ряд питань, які стосуються фінансового забезпечення, і, на превеликий жаль, в бюджеті на 2015 рік, якого я ще ніхто не бачив, але ми знаємо, що він вже підписаний, прокуратура якимось чином викреслена із списку тих організацій, які додатково фінансуються, оскільки працюють в умовах практично наближених до бойових. Я ці питання буду обов'язково піднімати перед президентом України і буду вимагати, щоб Кабінет міністрів вносив відповідні зміни до закону про державний бюджет на 2015 рік. Тому що прокуратура працює разом із міліцією, разом із Національною гвардією, із військовослужбовцями практично в одних умовах.